У Хмельницькій області вибори президента 31 березня 2019 року відбулися без жодного порушеного кримінального провадження. Про це під час зустрічі із представниками мас-медіа повідомив головний поліцейський області Василь Віконський. В нас вибори відбулися в такому спокійному, можна сказати, варіанті, де в нас нема жодного порушення кримінального провадження. У день виборів усі відомства – поліція, надзвичайники, Нацгвардія, СБУ, прокуратура, прикордонники, міграційна служба – спрацювали як єдиний цілісний організм. Хочу подякувати всім свідомим громадянам за те, що в день виборів не залишилися осторонь. І навіть при тому, що громадянин не завжди може дати правильну кваліфікацію побаченому, но багато хто з громадян зателефонував поліцію і сказав, що просту фразу, на мою думку, я бачу, що ситуація там, наприклад, там стоїть машина, може вони там щось підкуповують, може вони там щось агітують, може вони там щось роздають не те, що потрібно. І запевняю всіх, і це побачили громадяни, які зверталися про те, що поліція максимально швидко реагувала на всі повідомлення та події, про які було повідомлено. У передвиборчий період, коли кандидати проводили агітацію на території області, поліція отримала 80 звернень про правопорушення, здебільшого адміністративного характеру. І лише 11 звернень підтвердилися. Серед них – кілька випадків дрібного хуліганства, а також інциденти із псуванням агітаційної палатки та побиття агітатора. До слова, осіб, що завдали ушкоджень агітатору, оперативно затримали. Було складено 11 адміністративних протоколів. А саме, 5 протоколів складено за статтею 173 КУАП «Адміністративна відповідальність», 3 передбачених статтею 212 КУАП, і 3 в нас випадки до передвиборної агітації, які мали місце, це Славутський район, Полонське відділення поліції, це порушено кримінальне провадження за статтею 152. І в Нетішині в нас є порушена кримінальна справа за частиною 2 статті 296. В Полонному два рази був порушений пошкоджений бікборд одного із кандидатів президенти України. В Нетішині були зафіксовані і затримані особи під час, після їх вже затримали після повідомлення. Це пошкодження агітаційної палатки. Вона ними була пошкоджена і також було нанесене, можна сказати, тілесне пошкодження одному із агітаторів. Сам виборчий процес на Хмельниччині пройшов спокійно та виважено. Відчутною була відповідальність і правоохоронних структур, і громадян, що здійснювали волевиявлення, що у підсумку дало змогу провести вибори в області без істотних правопорушень, хоча й поодинокі звернення надходили. У нас було 21 повідомлення. Це, я говорю, 21, це по цілій області. От, з 21 повідомлення місце на даний момент, на сьогоднішній день, знайшло підтвердження 3 випадки, де складено 3 протоколи, адміністративна відповідальність за статтею 173, дрібне хуліганство, а саме це Староконстантинів, Кам'янець-Подільськ, Шепетівка. По тяжким, наприклад, особливо тяжким, або будь-якої систематичного порушення здійснення волевиявлення виборчого процесу зафіксовано не було. За даними головного поліцейського Хмельниччини, уже триває підготовка до другого туру президентських перегонів. Алгоритм напрацьований. Поліція та всі суміжні структури готові до забезпечення прозорого процесу волевиявлення, аби і другий тур виборів президента України на Хмельниччині пройшов спокійно.